У літературному сквері, що біля Центральної бібліотеки імені Марка Кропивницького, встановили меморіальну дошку Володимиру Пучкову – поету, журналісту, багаторічному головному редактору газети «Вечірній Миколаїв». Пам'ятну дошку розробив та виготовив скульптор Іван Булавицький. Встановлюють під його керуванням. Постамент виконаний з красного полірованого граніту. Вот. Верхня часть, главная часть, мы отошли от портретного сходства какого-то, потому что тоже как-то это все немножко устарело. И учитывая, какой скромный был и не рисовался, так сказать, на каждом углу, мы пришли к мнению, что нужна его поэзия, четверостишие очень, которая всем нравится и именно показывает наш край. И краткая біографія, не біографія, краткі заслуги його, ким він був. Пам'ятну дошку Володимиру Пучкову встановили у літературному сквері. Відкрити її планували до дня народження поета, 15 березня. Завадила війна. Літературний сквер – це 9 дерев, які висаджені на честь миколаївських літераторів. І ця дошка встановлена біля берези, яку висаджував сам Володимир Юрійович Пучков. Власне, тому і саме тут. І якщо ви побачите конструкцію літературного сквера, ви побачите, що є 9 місць, на яких можуть бути встановлені аналогічні дошки. Меморіальну дошку встановили напередодні Дня міста та у день народження газети «Вечірній Миколаїв», де з 1994 року Володимир Пучков працював головним редактором. Так склалася доля, що Володимир Юрійович Пучков – це не просто мій головний редактор, а ще близька людина, яку я знаю дуже багато років. Це старший брат моєї матері, тобто мій дядько. Нашій газеті виповнюється 32 роки. Тобто сьогодні день народження редакції, день народження міської газети і така знаменна подія. Меморіальну дошку виготовили за гроші з міського бюджету. Вартість – близько 35 тисяч гривень. Валентина Гурова, єдині новини на Суспільному, Миколаїв.